Друзі, вітаю! Працюємо на Дарницькому мосту у Києві. Тут, як бачимо, довжелезний затор у напрямку правого берега. А причина – ось ця аварія. На місці вже працює карета швидкої. Коротко вам зараз розповім подробиці. Учасники автопригоди. Білий Форд легковик та Шевроле. Шевроле, як ми бачимо, з седану перетворився на хетчбек. Багажнику в нього вже немає. Удар був доволі потужний. Зараз покажу вам пошкодження. Вибито скло. Повністю зім'ятий багажник. Після удару машина ще зачепила відбійник. О, навіть повирувало в салоні пластик. Так, ми вже поспілкувались з учасниками автопригоди. Водій білого Форду на камеру спілкуватись відверто не схотів. Його версія, він їхав, попереду їхала машина, вона раптово перелаштувалась праворуч. Він помітив перед собою «Шевроле» і на повному ходу вдарив цю машину. Більше кермувальник «Форду» нічого не розповідав, натомість водій «Шевроле» розказав, що вони їхали у напрямку правого берега. Щось сталося з автівкою, то вона не заводилась, заглохла, одним словом. Він ще не встиг вийти, навіть виставити знак аварійної сигналізації. Спробував завести машину, каже, котився потихеньку. І аж раптом ззаду відчув потужний удар. В салоні «Шевроле», окрім водія, була пасажирка. А саме для неї, я так зрозумів. Без розрішення владельця, то знімайте, залазьте в автомобіль, то зйомки ведете. Хто вам додавав вчора? Ви бачили, що ми залазили в автомобіль? Я бачив, що камера туди смотрить. Скажіть, будь ласка, ви хто? Ви хто, скажіть, будь ласка? Я владелець цього автомобіля. Хто? Вам давав? Ви володар автомобіля? Хто вам давав добро? Я Конституція України. Яка? Що ви можете спокійно знімати без мого розрішення? Звісно, ви в громадському місці і ви учасник надзвичайної події. Ну так, ви дивіться, спросити, можна ли не ні. Як це? Згідно закону України про засоби масової інформації, я маю право працювати на місці ДТП. Якісь питання ще? А, є. А поліція взагалі не про це що робити? Поліція виконує свою роботу, ми виконуємо свою. Закон України. А, що сюди приїхали? Повідомили глядачі. Ви, можливо, хочете щось розказати. Ви не переживайте, ми в машину лізти не будемо, нічого там поганого не зробимо. Не чіпайте телефон, добре. Добре, без проблем, не буду. То що ви знімаєте? У людей, блін, в горі проблеми, а вам треба побільше інформації, щоб отримати за це ні. Так воно ні. Я зараз завершу прямий ефір, якщо хочете, поспілкуюсь з вами. Так, друзі, пробачте, перервав нас якийсь чоловік, він представився власником ось цієї Chevrolet Lachetti. Йому не сподобалося, що ми знімаємо. Ну то таке. Отже, в салоні Форду був лише водій. Він, каже, не постраждав, бачимо, що спрацювали подушки безпеки. Фронтальні і центральні. Він був один, він не постраждав, все гаразд. А от у «Шевроле» їхала пасажирка, і саме для неї викликали карету швидкої. Медики оглянули жінку на місці, травми незначні. О, друзі, бачите, ще одна аварія сталася. Була одна смуга руху, зараз рух повністю паралізований. Мабуть, водій фури зловив гаву, дивився, роздивлявся аварію, і маємо ще одну ДТП. Дорога на Дарницький міст повністю паралізована. Зараз звільнять поліцейські одну смугу, можливо, щоб пропустити машини. Ну, це проблема наших водіїв. Проїжджають повз аварію, роздивляються, а попереду не дивляться. Як наслідок, бачимо, ось такі ситуації трапляються. Водій фури каже, тут нема нічого, що ти хочеш. Пропонує роз'їхатись. Але водій ВАЗу, звісно, невдоволений. Так, ну це дрібна аварія, повертаємося до нашої ДТП. Бачимо, виставили колесо, це, напевно, замість знаку аварійної зупинки. Ще цікава інформація. Поліцейські зараз, щойно ми до них підходили, роздивлялись відео з камер спостереження, я так розумію, десь тут на стовпі встановлені. Можливо, вже за кілька хвилин у нас з'явиться це відео, і саме момент аварії ми вам продемонструємо. Попередньо, що припускають свідки, що причина аварії – це
швидкість. Тобто, цілком імовірно, що водій Форду дуже швидко їхав у крайній лівій смузі. Перед ним різко перелаштувалась машина, і він запізно помітив «Шевроле», яка вже стояла на аварійці і нікуди не їхала. І врешті маємо два розбитих автомобілі, довжелезний затор. Добре, що хоч ніхто у цій ДТП серйозно не постраждав. Бачимо, що патрульні трохи пересунули фішки і звільнили одну смугу. Тобто машини потроху поїхали, але затор доволі суттєвий. Друзі, будемо потихеньку завершувати трансляцію. Якщо з'явиться відео, ми його одразу опублікуємо. З'явиться воно в ефірі телеканалу ЧПНФО о 19 і у вечірніх новинах. Ну і, звісно, на нашому інстаграм-каналі magnolia.tv і в телеграм-каналі magnolia.tv. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і повідомляйте нам про надзвичайні події, якщо ви, звісно, стали свідками.